Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні в учнєбуденний день, п'ятниця, але є недільний розпорядок. З тої великої нагоди, з тої великої урочистості, коли Папа сьогодні в Римі, а разом із Папою єпископи світу, в ті наші такі важкі, трагічні часи для нашої держави, посвятять і віддадуть нас під опіку непорочного серця Марії. Щоб зрозуміти, для чого є необхідне те посвячення, з чим воює Марія, з ким воює Мати Божа, це не є справа тільки з агресором, це не є справа з людиною. Україна сьогодні воює з Росією, захищаючи свої території, кожен клаптик своєї землі, кладучи на жертву своє життя, життя тисячів людей. А Господь Бог, а Мати Божа, вона воює з дияволом. Бог воює з гріхом, бо це все, що відбувається, назвеш єдиним словом, це все є гріх. Це все є справа сатани. І сатану можна побороти лише одним Богом. Хто як Бог? Сказав Архангел Михаїл до Люципера. Хто як Бог? Гріх, найдорожчі брати і сестри, це є бунт. Це є порушення заповіді Божої. Це є бунт проти Творця. Це є бунт проти неба. І Господь Бог дав людині завжди вибір. Маєш, прошу. Вибираєш або гріх, або ласку. Вибираєш або Бога, або диявола. Вибираєш або небо, або пекло. Вибираєш або життя, або смерть. І Бог не пхається до людського вибору життя. І так людина, дорогі мої, робить свій вибір. Такий вибір зробив Адам і Єва. Не хочемо Богу служити, ні. Такий вибір зробив Каїн, коли лишалося йому стати таким, як його рідний брат Авель, і служити серцем Богу. Він вибирає дорогу гріха і вбиває свого брата. Такий вибір, дорогі мої брати і сестри, зробили люди під час всесвітнього потопу, коли Бог дає їм шанс. Та не зразу на другий день після того, як Бог сказав, що Він скарає світ водою з неба, зразу впала злива і затопила людей. Ні, 120 років Ной будував ковчег. І 120 років Ной проповідував до людей: наверніться, покайтеся. Бо Бог сказав: жалію, шкодую в своєму серці, що я сотворив людину. А люди сміялись, глузували, від найменшого до найстаршого. Це був їхній вибір. До Содоми і Гомори теж посилався Авраам, щоб знайти хоча б 10 праведників. Ну, може, хоч хтось не такий, як всі, може, хоч хтось є трошки інший. Може, хоч хтось любить Бога? Ні. Скільки він ходив? Місяць, два, півроку, рік? Ніхто не знає. Але він їм давав вибір. Життя або смерть. І вони вибрали смерть. Єврейський народ часто вибирав замість Бога ідолів. Замість вільного життя вони вибирали чорну неволю, єгипетська неволя, вавилонська неволя. Не просто так, вони впали в римську неволю за часів Ісуса. Це був їхній вибір. Вони сказали: не хочемо царя Бога, дай нам Бога тут, царя на землі земному. Прошу, маєте.
коли Ісус Христос прийшов. Коли прийшлося робити вибір між ним і варавою, між життям і смертю, між Богом і вбивцем. Пилат їм дав вибір, прошу. І що вони вибрали? Вибрали смерть. Ісуса на смерть на хресті. А кров Його нехай впаде на нас і на діти наші. Не казали так? І прийшов 70-й рік, і імператор Тит і Тертуліан що зробили? Цікаво, облога Єрусалиму почалася в п'ятницю. В п'ятницю. За два дні, за три дні до Пасхи. В той самий час, коли Христос за три дні до Пасхи єврейської конав на хресті, ти дає облогу Єрусалиму і скропив їхньою кров'ю, не щадячи нікого. Це найдорожче, мої брати і сестри, був вибір людини. Але тепер яка є роль Господа Бога? Чи Бог прагне смерті своїм дітям? Найдорожче, маєте то знати, що ні. Якби Він прагнув смерті людини, не послав би свого сина. І найважливіше, роль у спасінні людини сталася 2000 років назад. Коли ходив тут по землі Спаситель, без крику, без осуду людей, який старався зрозуміти всіх, який мав відкрити своє серце до кожної людини. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я вас заспокою, бо я тихий і лагідного, сумирного, покірного серця. Прийдіть до того серця, прийдіть до того джерела. День і ніч він ходить, шукає заблукані овечки. То серце спішить до каліки, то серце піднімає і втирає сльози мами, коли воскрешає його сина з наїв. То серце спішить до дочки Яїра і воскрешає то дитя. То серце спішить до гробу Лазаря, Лазарю вийди сюди. І що зроблять з тим серцем? Проб'ють його коп'єм лонина. І з нього вийде кров і вода. А сьогодні найдорожче мені. Бог нам дає останню дошку спасіння. І сьогодні виходить на сцену нашого життя. Сьогодні виходить, дорогі мої, на арену людського життя. Його найдорожча мати. Так, дорогі мої, вона приходить до нас у Фатімі. І що пропонує мама? Якщо людина не вхопилася за серце її сина, мама найдорожча мої пропонує своє непорочене серце. Моє серце пристане ще для грішних. Моє серце стане для вас запорукою спасіння. Моє серце для вас заведе до Ісуса. Серце Матері Божої, яку нам сьогодні пропонує небо, як останню нашу надію. Це Мати Божа є тим ковчегом Нового Завіту. Її серце є тим кораблем спасіння. Мусите зрозуміти сучасну людину. Серце Марії тягне до нас. І кожен, хто знехтує так за часів Ноя, не спасеться. Сьогодні Мати Божа, так як колись Авраам, ходить в нашій сучасній Содомі і Гоморі, шукаючи людей, шукаючи тих, хто би хотів
посвятитися її серцю, хто би хотів віддати її серцю свою родину, свою країну, своє місто чи село. В більшості львівських церквах сьогодні зранку ще так маємо церкву зверху, розвішав вуха, слухаю, що там за відправа. 40 уст за померлих. Я не маю нічого проти за померлих. То можна було зробити вчора, то можна зробити завтра, а нині. Коли Мати Божа 105 років чекала на то посвячення, сьогодні буде молитися за нас Іспанія, Португалія, Франція, Італія, Австралія, Нова Зеландія, Америка і Канада. Українцям, де йде війна, служба за усопших. Треба нам той ковчег? Знак питання. Дорогі брати і сестри, Мати Божа просить посвятити Росію як найбільшого агресора, яка зробить стільки крові пролиє, і не була вона толком посвячена лише сьогодні. І я більше ніж переконаний в тому, що Матінка Божа, вона зробить свою роботу. Якщо ми віддамося цілковито під її опіку, і не тільки молитва, і не тільки уста свої, але, дорогий українцю, віддай Матері Божій сьогодні своє серце, таке роздерте, серце розшарпане, серце зденервоване, гнівливе, в якому є ціла лють нараз тих прокльонів, тої злоби і ненависти, того нараз такої зневіри і розпуки і депресії. Віддай своє серце їй, а вона зробить так, що в тому серці буде мир. Війна скінчиться рано чи пізно. Але якщо в серці буде війна, якщо диявол на тому полі битви, яким є серце, буде далі старатися сіяти, і буде там є страшний вогонь ненависти, війна скінчиться, а що буде далі з тобою? І тому серце віддаємо Марії, щоб вона зробила, очистила його вогнем своєї любові і зробила то серце вгідне для Господа Бога. Сьогодні ми перед найсвятішими тайнами просимо Бога, щоб наша парафія удостоїлася бути посвяченою непорочному серцю, щоб наші родини були удостоєні бути посвяченою Матері Божій серцю. Такий маленький фрагмент. Португалія в свій час посвятила тільки Португалію непорочному серцю. І Мати Божа сказала до Луції, через той ваш акт любові до мого серця в Португалії не буде війни вовіки. Не буде війни. Навіть якщо буде третя світова, Португалії вона не доступить. Бачите, що робить молитва. Проти диявола треба боротися тільки достойною зброєю, яким є Бог і Марія. І тому, дорогі мої, не піддавайте своє серце спокусам. Так чую багато сьогодні таких спокусливих, знаєте, мене то вражає, бо я духовна людина, але де є Бог? Чи Бог не бачить, що робиться? Де є Бог, коли вбивають невинних дітей? Де є той Бог, що він не зупинить? То атеїсти говорять. Або люди холодного серця, холодного розуму. Дорогі мої, то можна багато дискутувати. Але ми не є добрі люди. Може зараз прийде час і ми поправимося. Але наша держава, не можемо сказати, що жила по-християнськи. Не можна сказати.
каже один священник, жінка прийшла з претензіями, що я не буду молитися, я не буду в церкві, де ваш Бог, вбивають невинних дітей. А каже отець до мене, цікаво, сама втратила, вбила двох своїх дітей, два аборти зробила, а нині кричить, де є Господь Бог. Так, шкода, звичайно, це є трагедія. Тих поза 100 дітей, велика трагедія. Але не забувайте, що в нашій державі офіційні аборти. А за 11 років це до мільйона докатує. А хто за то буде відповідати? Коли ми самі вбивали тих дітей. Сьогодні треба падати на коліна. Просити Господа Бога прощення. Бог нам дав завжди вибір. Вибирайте добро. Вибирайте ласку Божу. Вибирайте непорочене серце Марії. Посвячуємося Йому. Посвячуйте свої родини, сім'ї до того часу, поки не скінчиться війна. І побачите, дорогі мої, як по-справжньому працює та остання дошка спасіння. Матінко найдорожча, візьми всіх нас під свою материнську опіку. Ми любимо Тебе. Ми перепрошуємо Тебе за наші гріхи, за нашу духовну сліпоту, за наші духовні занедбання, за нашу гординю, за нечисті гріхи. Перепрошуємо за всі аборти, які мали місце в нашій державі. Перепрошуємо Тебе за ті всі гей-паради, які так велично йшли по містах і селах нашої держави. Перепрошуємо Тебе за всі порушення посту. Перепрошуємо Тебе за всі опущення без поважних причин з нашого лінивства служби Божі. За те, що ми рідко приходимо до сповіді і до святого причастя. За те, що ми ще не взяли толком вервиці до рук і щодня не молимося на вервиці. Ми перепрошуємо Тебе. І обіцяємо, що ми змінимо своє життя, що ми станемо на правду Божими дітьми. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі янівці, зараз по службі Божій візьмемо до полум'я любові вервицю на останній день Дев'ятниці, а так само ми візьмемо і акт посвяти нашого краю, непорочному серцю Матері Божої. Сьогодні вечором за нашим часом, за римським часом, це п'ята, за нашим шоста година, година різниці. Прошу всіх бути вдома, поставити собі фатімський образок. Тут образочки є, внизу собі можете взяти. То один на сім'ю, але що є, якщо треба, десь можу комусь передати. Прошу, хто не має, поставити. Вікна своїх було би добре так само. Шофера можете запхати за стекло фатімський образок, показати нашу готовність вступити в серце Марії. І в шості вечора, я знаю, думаю, що буде пряма трансляція, може по живому телебаченні, чи по якомусь іншому, може в кредо. І, так і казав наш настоятель нам, тесь Василь, всі клякайте вдома цілою сім'єю. І на сайті Кредо вже є акт посвяти, можна собі з телефона читати чи видрукувати. І всі разом, разом з папою, з цілим світом, в 6-й годині за нашим часом слідкуйте, включіть пряму трансляцію, покладіть собі перед собою екран. І разом, спільно, єдиними устами, так як хотіла Матінка Божа, посвятімо нашу Україну. І наше військо, уряд, наші родини, кожен клаптик нашої землі під опіку Марії, а також і Росії, щоб вона схаменулася, навернулася і покинула територію нашої держави. То я всіх вас закликаю, щоб сьогодні вечором всі діти найменші, щоб ми взяли участь у тому урочистому посвяченні непорочному серцю Марії. Слава Ісусу Христу!